Участь у фестивалі брали учні класів, факультативів та недільних шкіл, де викладають мови етнічних груп. Діти співали пісні та розігрували сценки не тільки українською, а й російською, польською, болгарською, вірменською та іншими мовами. Мета цього концерту – це представити мови етнічних громад Миколаївщини, підкреслити їх унікальність, їх самобутність. Фестиваль відбувся під гаслом «В галактиці мов кожне слово зірка». Зі сцени було представлено розмаїття елементів культурної спадщини різних народів. Подв'язь насінню страхою, чиєю славною рукою будован мені просторний дом. Виявляється, на Миколаївщині неабиякою популярністю користується польська мова. Лілія Шаманська навчається у 11 класі. Школярка має польське коріння, тому зацікавилася мовою і вивчає її вже 3 роки. Каже, спілкується вільно, однак важко дається граматика. Вона така дуже незвичайна, вона специфічна, вона перегукується із українською і з російською, але вона все ж таки має свої особливості. Лілія дуже любить співати. Її пісня – «Зізнання коханому». Цьогоріч фестиваль мов провели в рамках Європейського тижня протидії расизму. Організатори впевнені, це сприяє дружбі та взаєморозумінню між представниками різних національностей Миколаївщини. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.